Найуспішніший тренер у новій історії футбольного клубу «Чорноморець» Роман Григорчук повернувся до команди після семирічної перерви. У день виліту одеситів на тренувальні збори до Туреччини головний тренер та представник нового генерального партнеру клубу Володимир Генінсон в аеропорту поспілкувалися з журналістами та вболівальниками. Дуже хочу сказати про це і підкреслити те, що дуже радий поверненню в Одесу. Чорноморець. Футбольний клуб «Чорноморець» для мене дійсно це рідна команда, дуже важлива в моєму житті команда. І я радий такій нагоді і дуже-дуже хочу цього, хочу зробити так, допомогти команді, щоб і клубу, щоб ми піднялися на високий рівень, щоб ми повернули ту славу, яку мав Чорноморець раніше. Допомагатиме Григорчуку команда в особі Степана Матвієва, Михайла Савки, Ігоря Касьяненка та Андрія Глущенка. Залишаються у тренерському штабі Олексій Гай та Олексій Антонов, які, як гравці під керівництвом Романа Григорчука, провели не один яскравий сезон. Керівництво клубу та тренерський штаб усвідомлюють те, на якому місці команда зараз перебуває, а тому цілі на найближче майбутнє співвідносяться з реаліями часу. Головне завдання на сезон 21-22 – зберегти команду у прем'єр-лізі. Наразі процес формування оновленого складу клубу триває. Все способи хороши, лишь бы сформировать команду, которая будет способна решить те задачи, которые мы перед собой ставим. Потому ряд игроков из «Динамо Киев», они с нами на сборах, да, какие-то уже решения или конкретные решения, они будут озвучены уже после сборов. Будет ряд игроков, которые, ну, будем так это называть, таким просмотром, они у нас будут на первом сборе, и опять же по ним будут приняты решения по окончанию сбора. У свою чергу представник генерального партнера «Чорноморця» Володимир Генінсон повідомив, що компанія «Vertex United» підписала попередню угоду про придбання клубу. Фінансування для розвитку є, і цей бюджет відповідає рівню команд, що входять до шістки найкращих української прем'єр-ліги. Є чітко, понятний бюджет, який ми можемо потратити на футболістів, на приобретення. У нас также будут арендованные игроки, если они нам понадобятся, и мы будем ими пользоваться. У нас будет ряд приобретений, и я сразу отвечу, у нас будут легионеры. На данный момент у нас в обойме 4 легионера, которые мы представим чуть-чуть позже. Также ведем переговоры еще с 4. Решение будет принимать тренерский штаб. Если легионеры нам подойдут, они останутся в клубе. Если нет, мы будем искать дальше. По поводу бюджета отвечу. Это бюджет, который соответствует украинской премьер-лиге, как минимум первой шестерке.